Поліцейські затримали трьох чоловіків, яких підозрюють у збройному нападі в магазині, що у місті Ківерці. Зловмисники, погрожуючи пістолетом, забрали гроші з касового апарату. Один із чоловіків зірвав золотий ланцюжок із шиї продавця. Як з'ясували поліцейські, нападники – мешканці Київської та Запорізької областей. Двоє із них вже притягувались до кримінальної відповідальності. Правоохоронці вилучили у зловмисників зброю, гроші, балаклави, рукавиці та золотий ланцюжок. Ведеться досудове розслідування. Вчора ввечері зловмисники зайшли у приміщення магазину в райцентрі Ківерці та, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, відкрито заволоділи коштами з касового апарату. Окрім цього, один із нападників зірвав із шиї продавщиці золотий ланцюжок. Зловмисники покинули місце події, і завдяки злагодженим та оперативним діям осіб зловмисників було встановлено. Це двоє жителів Київської області та один житель Запорізької області. Також додам, що у затриманих співробітники поліції вилучили гроші, також вилучили пістолет, який відправили на дослідження до Волинського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Маску вилучили з рукавичками та золотий ланцюжок. Наразі досудове розслідування триває.